Захід і Схід – єдині. У Дніпрі зустріли потяг єднання Рахів-Маріуполь, що віз український стяг країною. Під час кожної зупинки прапор підписували місцеві мешканці та представники влади. Наша область стала 10-ю з 12-ти, якими проїхав символічний потяг. Зустрічала його і знімальна група відкритого. Дев'ята 12. До Дніпра прибуває потяг із Закарпаття. Ходить він через день вже кілька місяців, та сьогодні у нього важлива місія – з'єднати синьо-жовтим стягом Захід та Схід. На кожній станції свого маршруту державний прапор України підписують лікарі, громадські активісти, спортсмени, представники влади. Це момент, коли дуже багато йде якоїсь інформаційної непонімання інформаційного, то дуже важливо усім разом зібратись та пережити це, бо якщо ми будемо разом, то ми будемо сильніші, це як аксіома вже якась. Гордість, радість, потрібний цей потяг єдності, і Україна єдина. Україна єдина, спортсмени взагалі разом зі всіми підтримують цей такий захід. Потяг єднання вирушив з Рахова символічно 16 лютого. Він уже проїхав Закарпатську, Івано-Франківську, Львівську, Рівненську, Хмельницьку, Житомирську, Київську, Черкаську та Кіровоградську області. На синьо-жовтому стязі тепер красуватимуться підписи і мешканців Дніпропетровщини. В умовах гібридної війни ми демонструємо всьому світу те, що Україна єдина. Єдина від Івано-Франківська і до Донеччини. Незалежно від того, де ви народились, де ви мешкаєте, ми всі бажаємо одного – жити під чистим небом, ми всі бажаємо жити в успішній, багатій Україні. І єдність – це є та запорука успішної країни. На потяг єднання придбали майже 90% квитків. Більшість пасажирів навіть і не думали, що їхня звичайна поїздка може стати історичною. Я в кінці вже прибіжав, білет на останніх минутах купив, залетів швидко. Ну, а Дніпро, як вас зустріло? Ну, хорошо, приємно. Єднаються всі, Западна, восточна країна, якби ми всі одні ж, в одній країні живемо. На западній країні там дуже так, з музикою, Яремча дуже красиво, тот самий є, Ясеня, взагалі замечательно, Івано-Франковський з оркестром воєнним. Потяг єднання вже дістався Маріуполя. Зустріла його під державний гімн України, як це було і на початковій станції у Рахові. Ми дуже раді, що вони приїхали до нас. Дійсно, в єдності вся наша сила. Ми хочемо, щоб наша Україна була завжди вільною, завжди сильною, щоб усі ми були разом, щоб люди не розділялися. І для нас цей захід є дуже важливим, тому що ми полюбляємо нашу державу, ми бажаємо усім миру, ми хочемо, щоб усі ми були братами та сестрами. Потяг Рахів-Маріуполь – це найдовший пасажирський маршрут з залізницею в Україні. Він майже 2000 кілометрів. Сьогодні символічний потяг вкотре доводить – захід і схід єдині. Лада Донець, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».